Нати Володимира Зеленського, в тому, що в цих діях не було ніякого криміналу. Хотілося почути вашої оцінки стосовно цієї ситуації. Ну і так само, напевно, зробити такий маленький прогноз. Далі буде, і чи почуємо ми ще якісь нові прізвища, чи буде додаватися ось так порційно інформація. До речі, вчора спілкувався з народним депутатом від Європейської солідарності Володимиром Ар'євим, і він наголосив, що дійсно ось порціями в інформаційну площину буде надаватися нова інформація і нові деталі. Будь ласка, Володимире. Так, я схиляюсь теж до тієї точки зору, що я думаю, що це така багатоетапна, багатокомпонентна атака на президента Зеленського, тобто не безпосередньо на нього, а на пана Єрмака. Тобто дуже така ефективна в багатьох ситуаціях тактика, коли не можна вдарити серйозно по самому Зеленському, немає смислу і неефективно, то тоді б'ють на по тих, хто є найбільш уразливими в оточенні. Я так бачу, що знайшли якраз таке болюче уразливе місце в особі пана Єрмака. І я думаю, що будучи якісь нові факти, якщо, припустимо, ще тиждень тому чи два тижні, коли це все починалося, говорили, що це плівки, да? Що там може правда, може неправда, керівник Офісу Президента до цього не має можливого стосунку, це все брат робив або ще хтось. Але коли оприлюднили інтерв'ю з людьми, які прямо були задіяні, казали, що вони давали гроші, збирали гроші для когось, то тут вже ситуація вийшла на новий якісний рівень, і тут вже не так важливо, чи знав про це все Андрій Єрмак, чи Денис Єрмак з ним це все погоджував, чи ні. Якщо погоджував, таки буде доведено, будуть якісь докази наведені, да, де той же самий Денис Єрмак або його помічник, або ще хто там скажуть, так, це погоджено з самим керівником Офісу Президента, то це вже буде серйозне свідчення, як оці всі серйозні заяви з приводу того, що 100 тисяч назбирали, 10 тисяч в тому числі для керівника Офісу Президента. Оце цікаво, да? Ну і за великим рахунком, чому триватиме ця кампанія довго, тобто в декілька етапів, тому що є речі пов'язані між собою. Я думаю, що історія із записами, вона готувалася на всяк випадок в пакеті з темою антиколомойського так званого закону. Можливо, ще до цього хтось причетний, але я розглядаю ці два питання в пакеті. І зважаючи на те, що історія з антиколомойським так званим законом зараз входить у вирішальну стадію, то бачите, якраз в зв'язку з цим і в часі так співпало навіть, що запустився оцей скандал з плівками Єрмака. Пане Володимире, про антиколомойський закон окремо трішки з вами поговоримо. Доєднується і до нашого спілкування наші глядачі. Давайте послухаємо запитання. Доброго дня і доброго здоров'я зичимо вам. Ви в етері четвертого. Будь ласка, представтеся, звідки ви, як вас звати? Доброго ранку. Так, вітаю. Звати мене Василь з Івано-Франківська. У мене таке запитання до пана Володимира. Ну, ви зараз говорите, що там якесь, напевне, там до антиколомойського закону, якесь все має відношення. А нас ще не здається вам, а пан Лера сказав, що це, напевне, президент не поінформований. Ну, по-моєму, саме основне в тому, що пан Єрмак, ну, на нього, якщо на нього подивитися просто, на нього ФСБ на чолі написано. Оце саме головне. Це людина абсолютно антиукраїнська і вона шкодить. А по-моєму, президент прекрасно все знає. Це знаєте, як двоголовий орел, що Єрмак, що Зеленська. Це його почули вашу думку, дякуємо. Просто, пане Володимире, будь ласка. Насправді питання тут в боротьбі за владу і все, що стосується міри українськості чи не антиукраїнськості, тут вони на другому плані. Я думаю, тут більш прагматичні такі питання. От Коломойський теж каже, що то закон не антиколомойський, а то закон антиукраїнський. Я думаю, що все-таки в будь-якому випадку це боротьба проти Зеленського опонентів, це можливо, я вже сказав, це припущення. Тому що таки я не знаю, чи вони дійсно в пакеті йдуть, але обставини вказують, багато свідчать про те, що це може бути якраз пакет
оцей антиколомойський закон, плюс оце все. Крім того, навіть без такого зв'язку між двома цими темами, є ще велика потужна боротьба за владу в Україні. Еліти попередні, які програли вибори минулого року, зараз вони всі сподіваються, що ця вся влада завалиться, і вони намагають її потроху розтаскувати, знаєте. Якщо не можна завалити одним ударом, значить будемо по камінчику виколупувати. А пан Єрмак, він багато в чому такий, знаєте, у нього багато таких особливостей, які дуже на часі виявляються для того, щоб за це все чіпляти і витаскувати. Що стосується його заяв з приводу Донбасу стратегії, я теж не зовсім погоджуюсь, але я не думаю, що це якось пов'язане з скандалом цим, з плівками. Угу. Разом з тим, до чого все це може призвести? Ще коли призначили Єрмака, я говорив, що фактично, що відбулося, це моя версія була, що от був токсичний Богдан. Як його називають? Богдан. Був токсичний Богдан. Багато критики було. Був Єрмак, який казав, що він і те неправильно робить, а я знаю, як краще. І в цій ситуації Зеленський подивився, ну знаєш, як краще роби. Те ж саме станеться через певний час із Богданом, якщо з'явиться оця критична маса так званої токсичності, да? Тобто, можливо, на нього і не буде ніяких показів безпосередніх на Єрмака, але все це токсичність, яка назріває. Крім того, у Єрмака ще є два аспекти, які можуть спрацювати на його відставку через 2-3, там, і припустимо, ближче до осені, да? Місяців, а може ближче до осені. Які це аспекти? По-перше, донбаський оцей процес, ми побачили, він вже забуксував, оця стратегія, яку він просував, пропонував. Тобто вона виглядала, можливо, позитивною і перспективною, але ми потім побачили, що все якось воно зійшло на що. Просто вухо щось запропонував, ну, наче Єрмак і ні до чого тут, але певна схожість по окремих моментах позиції Сивоко і Єрмака була. То ми бачимо з цією координаційною радою. Побачили реакцію негативну на це, все стало зрозуміло, що цей крок теж вже не може бути перспективним, він вперся в якусь перепону. Да? Ну і крім того, підсумки коронавірусу. Насправді у нас хоч формально і парламентсько-президентська республіка, але де-факто у нас президентсько-парламентська республіка, можливо, навіть більше президентська ще. Президентсько-президентсько-парламентська, я б так сказав. Ну, але менше з тим, щодо парламенту. Попередньо на понеділок заплановане позачергове засідання Верховної Ради. На порядку денному, напевно, що питання бюджету буде стояти. Якщо говорити про галузі і царини, звідки будуть зняті фінансування або певною мірою обмежені і перенаправлені. 30 березня бачимо, що не дійшли згоди. Пам'ятаємо, що хотіли багато досить забрати коштів із освіти, із культури, і деякі політичні сили були проти. Не дійшли консенсусу. А що ж буде в понеділок, пане Володимире? Я там бачив, що вже той бюджет того фонду порізали на третину, принаймні така інформація була. Тобто замість 100 мільярдів 66, да? Чи 99, замість залишили, третину порізали, 66. Я чим задоволений тим, що залишили підтримку аграрного сектору. Тому що це зараз дуже важливий напрям, зараз посівна, тим більше, що складна така весна. Зараз треба всім Бога молити, щоб дощі пішли добрі. Інакше ми будемо без врожаю. А що стосується інших напрямів, то я до тих усіх скорочень медицини, культури ставився і ставлюся, так знаєте, неоднозначно. Тому що фактично йдеться про корекцію бюджету на оцей період, коли оцей коронавірус. Угу. Потім, наскільки я розумію, із заяв влади йшлося про те, що всі ці витрати будуть повернуті під час чергового перегляду бюджету. Я думаю, що в цей рік буде декілька переглядів корекцій державного бюджету. Цього в складних економічних умовах просто не уникнути.
І залишається, дуже добре, що залишається оборона. Дуже добре, що не такими значними є скорочення по освіті. Тобто пішли на компроміс, да? І що не буде скорочень по аграрному сектору, це навіть набагато важливіше, аніж освіта. Тому що це питання продовольчої безпеки, і воно його не можна відкласти, перенести ані посівну, ані що на 3 місяці. Не можна цього зробити. Оце настав час, зараз треба це робити, тому що природа так диктує нам. Угу. Ну і ще насправді у мене багато питань, запитань до цієї політики. Вони зараз скасовують там щось, зменшують, да, припустимо, те, що стосується орендної плати. Я думаю, що звільняти когось від орендної плати, можливо, когось потрібно повністю, когось, можливо, наполовину, когось на 30%, когось на 70%. Я думаю, що треба все-таки враховувати баланс між тими, хто здає площини в оренду, і тими, хто орендує. Ділити збитки від цього карантинного періоду навпіл. Бо не може той, хто здає площу, отримати повну оренду за місяць, яку орендар сиру форс-мажорних обставин не працював. Так, пане Володимире, я б хотів би згадати епопею земельну, яка тривала, якщо не помиляюся, підкоригуйте, близько 4 місяців, більше 4000 правок до законопроєкту. А і от таким чином хочу трішки підвестися до рекордного законопроєкту, точніше рекордної кількості правок, більше 16000. Якщо пригадати, ну 4 місяці розглядалися, при тому, що парламент працював у стабільному такому штатному режимі, а зараз в умовах карантину. І якщо взяти один цей законопроєкт з 16 тисячами, то це приблизно на рік може розтягнутися, якщо будуть розглядати і дотримуватися процедури, дотримуватися регламенту. Поясніть, будь ласка, що ж буде відбуватися і як можна вийти з цього глухого кута? Ну, варіант виходу вже, до речі, одна з авторів оцих великої кількості правок Смаглюк, да? Угу. В неї подвійне прізвище, не пам'ятаю повністю. Так вона сказала, ну, парламент може відхилити голосуванням, да, ці правки. Тобто, я думаю так, що парламент ухвалить голосуванням в залі процедуру. Знову будуть казати, що це порушена процедура, хтось, да, опротестовуватимуть. Але я думаю так, що парламент ухвалить якесь рішення відносно порядку розгляду цих правок. Я думаю, що більшість цих правок, вони просто-напросто не будуть розглядатися. Тобто в ситуації, коли йдеться про якісь важливі для держави закони, можна знайти консенсус і більшість під ці закони, які потрібні. Бо ніхто не захоче в Україні бути відповідальними за те, що країна залишилася без фінансової допомоги, без кредиту МВФ. У скрутний час, з відповідними наслідками для державних бюджетних виплат, тому числі mm-hmm. соціальних. Тому я думаю, що ці групи, які граються з цими правками, вони дійсно більше пов'язані прямо чи не прямо з паном Коломойським. І більшість, яка була під час голосування в першому читанні, вона продемонструє свою певну позицію, якісь рішення ухвалять для того, щоб не розглядати всі ці 16 тисяч. Це коли там немає згоди, да, можна отак, є час і без якихось наслідків можна розглядати довго, нудно, місяцями затягувати, використовувати це для політичної боротьби, показувати, дивіться, як ми вперто боремось за інтересу народу, це є. А зараз форс-мажор, зараз на кону, або ти будеш отак довго розглядати інтереси закону, який торкається в першу чергу Коломойського, зараз же як це ставлять? Дилема. Навіть її ж фракція Порошенка, він що сказав з трибуни? Що, дивіться, інтерес простий. Або країна сидить без грошей, і ви без пенсії сидите, або Коломойському це все той. Я думаю, що цей фактор він спрацює. Лише дуже-дуже сильно прив'язані до Коломойського депутати і фракції будуть наполягати на цих правках. Всі і то ви розумієте, навіть їхні оці всі ігри з правками, вони виглядають швидше, як знаєте. Ну, треба показати, що ми боремось за інтереси, да? А насправді навіть вони, як мені здається,
не мають упевненості, що ці всі правки хтось розглядатиме. Знову ж таки, згадую ту заяву тієї Смаглюк. Ну так, да, багато правок. Ну а що? Та ну їх можуть же ж просто так відхилити пакетом і все. Не так, знаєте, ось цікавий момент щодо кількості, навіть взяти. Там скільки? Один із депутатів 6 тисяч. До речі, з Ольгою Василевською-Смаглюк спілкувався днями і запитував, яку кількість вона подала правок, тому що в засобах масової інформації там різні цифри були. Десь я натрапляв на тисячу, десь і на півтори. І вона так сказала цікаво, що ну навіть точно конкретно нарахувала і так далі, і так далі. Але фізично навіть підготувати, та навіть не тисячу, уявіть собі, 500 правок. Це ж скільки треба часу витратити? А що говорити вже, коли йде рахунок на тисячі? Слухайте, які там 500, які там сотня? Насправді, хто працював з текстами, хто працював з юридичними документами, той прекрасно розуміє, що ті всі ті 16 тисяч правок, які раптом виникли, як наче ні звідкиля, це не депутат якийсь зі своїми помічниками сидів. Це ціла потужна юридична кампанія, яка в дуже авральному, дуже напруженому, інтенсивному режимі працювала і це готувала. Тому що навіть якщо зрозуміло, що оцей рядок треба отак, це треба прочитати досконально, да? І зрозуміти ще, що до чого треба коригувати, в якій частині. Там, якщо ви покажете коли-небудь порівняльні таблиці, да, то там вже жах. Це тільки повністю може розуміти той, хто в цьому, так би мовити, вариться, да, хто в цьому процесі профі, і він оце знає, оцей закон досконально. А не може навіть одна людина, навіть декілька людей отак просто взяти і за декілька днів наштампувати 16 тисяч правок. Це, звісно, що їм роздали хтось. Роздав готові вже документи, крім того, щоб побачити, що оце треба отак скоригувати. От потрібно оформити певним чином. І подивіться, зміни до закону, да? І пішли. Там документ. Насправді робота з документами може на одну маленьку правку, якщо зміну готувати, да? по одному рядку. На саме оформлення може піти година-дві. Угу. Якщо конвейер вже є, вже набита рука, вже люди знають, як це робити, це паперувати. Бюрократична робота, то все рівно година або дві на те, щоб це все оформити правильно. Да? Якщо це окремий документ, на окрему правку. Якщо навіть припустити, що це пропозиція про внесення змін і купа пунктів, все рівно, це ви розумієте, треба сидіти, просто оформленням займатися, я думаю, навіть якщо готові подають ті, і все це звести, вичитати, і все це зробити, це... День тільки можна вичитувати, сидіти, перевичитувати все це і купою консультантів, супер фахівців. Зрозуміло. Пане Володимире, з огляду на те, що зараз з цим законопроєктом, як в народі кажуть, так, антиколомойським, така ситуація, стільки правок. До того ж, варто ще й згадати, і ми згадували трішки сьогодні земельне питання, так, закон же ж не підписаний головою Верховної Ради і не підписаний президентом. Верховна Рада ще має розглянути, якщо я не помиляюсь, проєкти постанов народних депутатів. А їх теж там більше 10, десь близько 12 зареєстровано було. Без цього і земельне питання не зрушиться? Ні, я думаю, що все завершиться тим, що ці швиденько постанови про порушення процедури швиденько проголосують про їх відхилення. Парламент, більшість депутатів. Чому? Тому що, як я вже сказав, є певні обставини, які пов'язали, да, питання, або хто не дав грошей на соціальні виплати в умовах цього карантину. Да? Тому ніхто не хоче виглядати крайнім, коли не буде грошей на соціальні виплати. І за великим рахунком, якщо говорити про порушення чи не порушення процедуру розгляду закону про відкриття ринку землі, то є така цікава особистість. Більшість фракцій погодились з тим порядком голосування, всі фракції погодились з тим порядком голосування, який ми побачили в Раді в день голосування за закон про відкриття ринку землі. Тобто це був загальний або майже загальний консенсус з приводу процедури ухвалення закону в другому читанні. І ті, хто це все подали,
Так, вони можуть чіплятися до якихось, апелювати до якихось там пунктів, норм регламенту, таке інше, але є більшість, яка це все відхилить, і тут вже не так важливо. То я не виключаю навіть, що просто оці всі позови про відхилення, це, знаєте, більше розраховано, верніше, позови, верніше, постанови про з приводу неможливості підписання цього закону, да? Це більше схоже на ті речі, які виглядають просто як реквізит для політичної боротьби, щоб показати, дивіться, ми до останнього відстоювали право народу і захищали землю від розпродажу. Оце ці постанови, це єдиний їх смисл. Дякую вам, пане Володимире, за спілкування, за коментарі, за аналіз запропонованих тем. Володимир Воля, політичний експерт, був з нами на зв'язку. Ми ж тим часом додамо ще інформації. Женю, прошу. Якщо вже говорити про політичну ситуацію, скажімо, і повертатися до коронавірусу, з'явилася інформація про те, що Зеленському та Шмигалю робили тест на коронавірус.